року Україна відзначає 70-ту річницю від Дня Великої Перемоги. Що про це думають житомиряни, запитаємо у них. Ми, переживши все це, звісно, пам'ятаємо. І дуже-дуже хочемо передати молоді естафету боротьби за мир, за добро, за щастя. Говорять, якщо в історію вистрілиш пістолетом, то вона в тебе вистрілить пушкою. Поэтому історію переделувати невозможно. Ми маємо пам'ятати про цей день і святкувати його, і пам'ятати тих людей, які зробили таку важливу річ для нас, як перемогу. Не було б їх, не було б цього дня. День Победы всего народа, который много положил сил, энергии, трудился, дети, женщины ковали победу. Все ковали победу. Мои батьки тоже, и мама, и тату тоже воювали. Мой отец воевал, родственники воевали. Вот. Отец жив, остался, но рано помер от этой войны. Без слез я не могу, бо выросла при цьому. А вам удачі, щастя, миру, твердої землі під ногами і голубого сонечка такого з небом. І цих внуків учимо, щоб ходили щоб до батьків, уважали б наших старших поколінь. Дивимося. Оце саме головне.